Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Варіанти й аномалії м'язів верхньої кінцівки. Дельтоподібний м'яз може бути нерозвинутим. Іноді відсутня його ключична і остьова частини. Може бути самостійна ключична частина м'яза або подвоєння м'яза. Часом м'яз з'єднується з великим круглим, трапецієподібним, плечовим або плечопроменевим м'язами. Надостьовий м'яз іноді може мати додаткові пучки, які з'єднуються з трапецієподібним м'язом. Підостьовий м'яз інколи відсутній з одного боку. Великий круглий м'яз іноді зростається із сухожилками найширшого м'яза спини чи сухожилком довгої головки триголового м'яза плеча. Дуже рідко цей м'яз відсутній. Малий круглий м'яз іноді відсутній. Часом зростається з підостьовим м'язом. Трапляється відокремлення нижнього м'язового пучка, який самостійно прикріплюється до гребня великого горба плечової кістки. Підлопаткові м'яз інколи розділений на кілька пучків, частина з яких прикріплюється до сумки плечового суглоба чи дзьобоподібного відростка лопатки. Двоголовий м'яз плеча рідко відсутній, інколи має одну головку. Трапляються випадки, коли кількість головок м'яза збільшується до 5. Мінливими є місця початку м'яза і його прикріплення до ліктьової кістки. Іноді він розділений на два самостійні м'язи. Дзьобоплечовий м'яз іноді розділений на декілька частин, а його середня частина є самостійним м'язом, що прикріплюється до присереднього надвиростка плечової кістки. Частіше м'яз має додаткові пучки, рідко м'яз відсутній. Мінливими є місце початку м'яза. Триголовий м'яз плеча може мати додаткові пучки, що з'єднуються з підостьовим, великим круглим і ліктьовим м'язами, а також з ліктьовим м'язом згиначем зап'ястка. Іноді довга головка м'яза складається з двох частин. Плечопроменевий м'яз іноді починається на рівні дельтоподібної горбистості, а прикріплюється в різних місцях – від середини передпліччя до основи третьої п'ясткової кістки. Часом м'яз складається з двох окремих частин. Круглий м'яз-перевертач може мати 3-4 головки. Може мати 3 і до 4 головок. Мінливими є місце початку та прикріплення м'яза. Іноді відсутня ліктьова головка м'яза. Променевий м'яз-згинач зап'ястка може розростатися з розташованими поруч м'язами. Мінливими є місце початку і прикріплення м'яза. Довгий долонний м'яз у 25% випадків відсутній на одній або обох верхніх кінцівках. М'яз може мати два черевця, а часом роздвоюється. Ліктьовий м'яз-згинач зап'ястка інколи має Ліктьовий м'яз-згинач зап'ястка інколи не має ліктьової головки на одній або на обох верхніх кінцівках. Мінливими є місце прикріплення м'яза до п'ясткових кісток, можливе прикріплення до поверхневої поперечної та п'ясткової зв'язки. Глибокий м'яз-згинач пальців може складатися з окремих частин, кожна з яких прикріплюється до одного пальця. Іноді м'яз починається на променевій кістці або зростається із сусідніми м'язами, а саме довгим долонним м'язом, поверхневим і м'язом згинача, а саме довгим долонним м'язом і поверхневим м'язом згиначем.
і поверхневим м'язом згиначем пальців. Квадратний м'яз-привертач може мати різну форму, розміри, місця початку і прикріплення. Короткий променевий м'яз-згинач зап'ястка може мати загальне черевце з довгим променевим м'язом-розгиначем зап'ястка. Інколи м'яз буває подвійним. М'яз-розгинач мізинця інколи відсутній або може бути подвоєним. Сухожилок м'яза часом зростається із сухожилком м'яза-розгинача пальців, що йде до п'ятого пальця. Ліктьовий м'яз-розгинач зап'ястка може бути подвоєний чи зрощений із сусідніми м'язами. Трапляється додатковий сухожилок, що прикріплюється до капсули п'ятого п'ястково-фалангового суглоба. М'яз-відвертач інколи складається з поверхневої і глибокої пластинок. Інколи замість м'яза наявний апоневроз з невеликою кількістю м'язових волокон. Довгий відвідний м'яз великого пальця часто зрощений із довгим і коротким м'язами – розгиначами великого пальця. Інколи сухожилок м'яза прикріплюється до першої п'ясткової кістки чи до сухожилків різних м'язів підвищення великого пальця. М'яз-розгинач вказівного пальця може роздвоюватися. Часом є додатковий сухожилок, що прикріплюється до великого пальця, інколи м'яз відсутній. Короткий відвідний м'яз великого пальця може зростатися із сусідніми м'язами. Протиставний м'яз великого пальця у деяких людей відсутній. Часом він зростається із сусідніми м'язами. Короткий м'яз-згинач великого пальця може мати тільки одну з головок. Глибока головка іноді зрощена із сусідніми м'язами. Провідний м'яз великого пальця може мати додаткові м'язові пучки, що прикріплюються до другого і третього п'ясткових кісток. Іноді поперечна головка і Це слово іноді удаліть. Короткий долонний м'яз варіює за формою і товщиною. М'яз може починатися від тригранної чи гачкуватої кісток. Інколи м'яз відсутній. Відвідний м'яз мізинця іноді відсутній або має додаткові пучки, які прикріплюються до ліктьового м'яза згинача зап'ястка чи поверхневого м'яза згинача пальців. Протиставний м'яз мізинця може мати додаткову головку, що починається від фасції передпліччя. Рідко м'яз відсутній. Короткий м'яз-згинач мізинця є рідко відсутнім. Іноді м'яз зростається з відвідним чи протиставним м'язами мізинця. Трапляється додатковий сухожилок, що прикріплюється до основи п'ятої п'ясткової кістки. Червоподібні м'язи можуть мати різні місця початку і прикріплення. Приблизно в половині випадків є подвоєння або відсутність однієї чи декількох червоподібних м'язів. Долонні міжкісткові м'язи можуть мати різні місця початку і прикріплення. Часом відсутні один і рідко два чи всі м'язи, чи всі три м'язи. Інколи один чи декілька м'язів подвоєні. Тильні міжкісткові м'язи можуть мати різні місця прикріплення. Іноді є подвійні м'язи, часом відсутні один чи декілька м'язів.